Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко. І про події понеділка дивіться вже зараз. Побив школяра на дитмайданчику. 46-річний мешканець Слобожанську накинувся на хлопчака начебто через дитячий конфлікт. Дешева іпотека. Чи стане житло для українців доступнішим? Тепер і на канікулах дніпровські школярі зможуть користуватися пільгами на проїзд не тільки під час навчання, а й під час відпочинку. Безпека понад усе. Школярів Кам'янського вчать протистояти булінгу. І тепер про це та інше більш детально. До крові розбиті ніс і губи, а на потилиці – шишаки. Такі травми отримав 9-річний Максим, коли гуляв на дитмайданчику. Подія сталася у Слобожанському, у дворі будинку, що на вулиці 8 березня. На хлопчика накинувся чоловік, начебто через дитячий конфлікт. Чому це сталося і чим закінчилося, розбирався наш В'ячеслав Куліш. Скандальний інцидент трапився ось на цьому місці. На хлопчика раптово накинувся чоловік і почав з усієї сили мотузити хлопця головою у цю стінку. За словами батька 9-річного Максима, малі грали у футбол, коли його син посварився з однолітком. Аж раптом на майданчик вискочив батько ображеного, схопив школяра за грудки і почав гамсилити. У мене вікна виходять якраз на футбольну цю площадку, і я бачив, як вони там грали в футбол м'яч. Буквально за 10 хвилин позвонив мені дитина. У сына есть телефон, я поднял трубку, он в слезах кричал, что папа меня здесь бьет взрослый дядя. То есть с 14 этажа на ту площадку я добрался, наверное, минуты за полторы-две. Разбит был нос, повреждено внутренние полости носа, губы внутренней части и на затылке шишки. После расправы человек втік з місця події, каже В'ячеслав. Батьки постраждалого хлопчика викликали швидку та поліцію. Школяра доправили до обласної дитячої лікарні на Космічній. Медики діагностували легкі тілесні ушкодження та психологічний шок. Госпіталізувати до стаціонару хлопця не стали. В чому велика проблема, що психологічно непонятно поки, як це все відразиться в дальнішій ситуації. Тому що є іспуг, і вчора це доволі-таки довго продовжувалося до самого сна, тобто не могли його успокоїти. З батьком потерпів нападник спілкуватися відмовився, не відчинив двері і журналістам. Ну, не відзивається. Приходив слідуватель, він, мабуть, к нему попав. Ну, лет йому під 50. Ми з Крима приїхали. Квартиру здесь купили. Вот это все, что мы знаем. За фактом нападу на 9-річного хлопця поліціянти відкрили кримінальне впровадження. Правоохоронці встановили особу чоловіка. Це 46-річний місцевий мешканець. Наразі ми очікуємо результати судово-медичної експертизи, яка встановить тяжкість отриманих тілесних ушкоджень. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, саме умисне легке тілесне ушкодження. Наразі постраждалий Максим почувається краще, кажуть батьки. Йому доведеться пройти курс реабілітації. А ось на чоловіка дебошира чекає покарання від штрафу у 850 гривень до року виправних робіт. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Антитерористичні навчання для військових. Координаційна група антитерористичного центру при управлінні СБУ у Дніпропетровській області провела тактику спеціальні навчання на військових об'єктах. У них взяли участь підрозділи СБУ, Збройних сил України, Нацполіції та Нацгвардії. Учасники шукали і знешкоджували умовні терористично-диверсійні групи в районах, де розташовані військові частини і склади зі зброєю та паливно-мастильними матеріалами. Навчання були максимально наближені до реальних. За легендою навчань, декілька груп умовних диверсантів пробули до району дислокації військових частин для збору розвідданих щодо особового складу, техніки, озброєння і місць розташування складів. Після отримання необхідної інформації диверсанти планували здійснити підрив декількох об'єктів. У результаті проведення широкомасштабної спецоперації диверсантів було виявлено і затримано. Одна з груп, яка чинила збройний супротив, була знешкоджена співробітниками Центру спеціальних операцій А СБУ.
Дешева іпотека, кредит на житло влада обіцяла ще на виборах у 2019-му і таки запустила їх у березні 2021-го. Тож віднині квартиру можна взяти під 7% річних. Видаватимуть позику державні банки. Зазвичай іпотеку у фінустанові можна оформити від 12-14%. Тепер різницю компенсує держава. Гроші на це братимуть із фонду розвитку підприємництва. За прогнозами економістів, це дозволить збільшити іпотечне кредитування на 30%. Та чи дійсно 7% річних – щастя для українців? Та чи стане житло доступнішим для простих людей? Розбиралася Галина Гусак. Життя у кредит. Если семья из двух работающих человек, на 10 тысяч семья может прожить, 10 тысяч может выплатить. Віднині в українців голова болітиме лише з приводу того, обрати квартиру чи заміський будинок. Так презентував державну програму іпотеки під 7% річних президент Зеленський. Я вважаю, що це велика перемога, коли дехто вам каже, що за його часів показники в країні були вищі, він в цьому сенсі не бреше, бо ще 2 роки тому середня ставка іпотеки в Україні була 21%. Зараз буде 7. Отже, максимальна сума іпотеки – 2 мільйони гривень. Обов'язково перший внесок – не менше 15%. І купувати можна лише новеньке житло, збудоване не раніше 2018 року. Також діє обмеження щодо площі. Не більше 50 квадратних метрів для одинаків чи пар, та по 20 квадратів – на інших членів родини. Отже, якщо взяти позику на 2 мільйони на 20 років, щомісяця доведеться сплачувати приблизно 15 тисяч гривень. А загальна переплата – 1 700 000 гривень. Якщо порівняти зі ставкою, наприклад, 15% замість 7, то щомісячний платіж був би 26 тисяч, а переплата – понад 4 мільйони. Іпотека – це, як би, дуже таке позитивне явлення для економіки. Что касается граждан, ну, на сегодняшний день, если рассматривать в гривне 7%, при том, что у нас инфляция государством гарантируется как минимум на уровне 3,5-4, а то и 7-11% годовых по факту получается, то 7% – это подарок денег. Але це для української економіки. Бо, додає Михайло Крапивко, у порівнянні зі світовим ринком, то й 7% – надто висока ставка. Бо у інших країнах вона 1,5-2%. Вікторія з чоловіком не мають власного житла. Дівчина зацікавилася дешевою іпотекою. Порахувала і спіткнулася об перший внесок. Говорить, приблизно треба 200 тисяч гривень. Назбирати таку суму, каже, для більшості українських сімей непросто. 200 тисяч гривень – це взагалі практично нереально, учитывая, що у нас середня зарплата в місті 1010-11. Вот тільки представьте, скільки ці гроші мені прийдеться забирати. Получається, ні їсти, ні пити, ні ходити в кіно, ні покупати одежду. Іначе я з мужем, ми просто не бачимо способу зібрати гроші на жилье. Тож, фактично, реальні родини-позичальники повинні вкупі заробляти приблизно 35 тисяч гривень на місяць. Проте такі зарплати, на переконання експертів, в Україні здебільшого у конверті. Тож більшість не зможе довести свої прибутки офіційно. А для схвалення кредиту має бути саме біла зарплатня. І якщо не сплачувати іпотеку щонайменше місяць, 7% ставку заберуть. Буде непереливки і у тому випадку, якщо держава раптом не зможе компенсувати банку свою частину відсотків. Тоді клієнт буде повертатися на базові 12%. Такі ризики вони існують. Але я думаю, що та політика, яка зараз проводиться державою та Нацбанком, я думаю, що думати о цих ризиках не варто. Зокрема, у Приватбанку на іпотеку під 7% вже записалося майже 5 тисяч мешканців Дніпропетровщини. І віднині у Дніпрі стартували перші позики. Ті, кому пощастить їх отримати та виплатити, стануть власниками свого житла через років 20. Галина Гусак, Василь Самовар, Ярослав Засоба, Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». 5100 гривень – такий штраф платитимуть батьки тих учнів, які ображають вчителів. Відповідний законопроєкт у Верховній Раді зареєстрували ще рік тому, а нині його продовжують розглядати та доповнюють. Представники шкільних офіцерів кажуть, тема булінгу у педагогів актуальна. Здебільшого свою зневагу до викладачів діти демонструють за допомогою нецензурної лексики. В Україні сьогодні вже працює закон про булінг, але фахівці кажуть, що він поширюється лише на системні випадки цькування.
Захистити ж себе від образ педагоги наразі не можуть. До, скажімо, класичних, популярних таких порушень дійсно є серед дітей і нецензурна лайка, і пригнічення вчителя, і якесь певне, як сказати, спостерігання за вчителем, да, якщо дуже довго там, або є надходження якихось смс-повідомлень, це знову ж таки буде складно довести той самий кібербулінг по відношенню до вчителя, але набагато легше було б, якщо ми могли звернутися до цієї статті. Булінг у школах, дитяча безпритульність, вживання лікарських препаратів та як поводитися з незнайомцями. На такі теми говорять зі школярами Кам'янського. Аби навчити дітей протистояти загрозам, у місті об'єднали зусилля департамент з гуманітарних питань міськради та правоохоронці. Проводять у школах зустрічі, розглядають конкретні ситуації та обговорюють актуальні теми. Профілактичні уроки вже пройшли у 12 навчальних закладах. До кінця року планують охопити всі школи міста. Вже 3 місяці працівники ювенальної превенції Кам'янського зустрічаються зі школярами та спілкуються про те, що їх тривожить. У департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, мають чіткий план зустрічі за конкретними темами. Їх запропонували освітні заклади, визначивши актуальні. Серед них булінг та кібербулінг, вживання психотропних речовин. Зокрема, з другокласниками 5-ї школи поліціянти поговорили про безпечну поведінку. Ми розповідаємо про те, як безпечно себе поводити в суспільстві, як себе поводити в школі. І в цій темі ми розповідаємо дітям про булінг, про те, що не можна його вчиняти, і як себе поводити, коли ти стаєш жертвою булінгу. Серед інших тем, на які звертають увагу працівники ювенальної превенції, як поводитися з незнайомцями, безпритульність дітей. Зі старшокласниками розбирають конкретні життєві ситуації, з молодшими зустрічі проходять в ігровій формі, аби було цікаво і зрозуміло. Твоя безпека. Тут написано, що нельзя робити. Якщо ти сам удома, нельзя відкривати двері. А за цукерочки я зрозуміла те, що якщо тобі щось кажуть там, то не треба брати. Вдруг там якийсь яд, тебе заманюють. Правило там, де не можна брати якісь речі, бо вони можуть бути з якоюсь отравою чи бомбою. Такі профілактичні розмови зі школярами правоохоронці проводять щомісяця. На сьогодні вони вже побували у 12 школах Кам'янського. Для нас важливі такі зустрічі, тому що вважаємо це найдієвішим засобом профілактики, адже одна справа, коли розповідає вчитель, класний керівник на виховній годині проблему, скажімо, тої ж безпритульності чи безпеці в інтернеті, і інше, коли представник, фахівець поліції з прикладами. Я думаю, це буде для дітей найбільш переконливо, і вони краще реагують на людей зі сторони, ніж тих самих вчителів, яким трошки, можливо, тут піднадоїли. У департаменті з гуманітарних питань міськради кажуть, отримують схвальні відгуки про зустрічі як від дітей і батьків, так і педагогів. До кінця року уроки про дитячу безпеку проведуть у всіх школах міста. Анна Агієва, Сергій Солюма, Open News, телеканал «Відкритий». Тепер і на канікулах дніпровські школярі зможуть користуватися пільгами на проїзд не тільки під час навчання, а й під час відпочинку. Таку знижку можна отримати за допомогою учнівського квитка. Нагадаємо, на канікули дітлахи Дніпропетровщини пішли 22 березня. Більше у наступному сюжеті. 25% знижка на маршрутку та безкоштовний проїзд в електротранспорті. Таким чином ділиться мама одного з дніпровських ліцеїстів. Її син може економити кошти за допомогою учнівського квитка. Окрім цього, нова версія документу має інші переваги у порівнянні з його попередником. Цей квиток надає можливість безкоштовного переміщення дітей в місті в електротранспорті. Це перше. По-друге, звичайно ж, цей електронний квиток надає можливість відслідковувати, де знаходиться дитина, да, чи вчасно вона зайшла, вийшла. Новий учнівський квиток вже отримав і 10-класник Микита Кравченко. Хлопець каже, користується знижкою в транспорті не перший рік. Раніше, доповнює, деякі водії не хотіли брати пільговика. Тепер ті стали поступливішими. Раніше водій маршрутки не хотів брати в мене учнівський квиток та не робив знижку. Зараз це стало краще. Я йому показую, та він
в будь-якому випадку робить знижку. Начальник військового ліцею, що на житломасиві «Сокіл», каже, у закладі навчається зо 300 учнів. Хлопці щодня одночасно вирушають додому. Тому, вірогідно, водії були й проти пільговиків. Одночасно всі хлопці закінчують освітній процес. Тому в 17.30 щодня і в п'ятницю о 15.30 ми відбуваємо додому. Тож всі ліцеїсти організовано відбувають з ліцею до зупинок громадського транспорту. На нашому масиві їх дві, там, де є тролейбус 21 і 157 маршрутка. Тому, звичайно, водії не дуже задоволені, що одночасно в маршрутку заходить 15, 16, 20. У департаменті транспорту міськради кажуть, наразі випадків, коли водії відмовляються робити знижку за учнівським, стало менше. Поява 21-го тролейбусу на «Соколі» та вихід на 157-й маршрут великих автобусів дали можливість розвантажити пасажиропотік. А відтак водії мають більше місць для пасажирів, що сплачують повну вартість квитка. З боку департаменту було неодноразово проведені наради з керівництвом автотранспортних підприємств. Також працівниками департаменту були виїздені безпосередньо на автотранспортні підприємства, де були проведені додаткові інструктажі з водійським складом. Якщо вашій дитині відмовляють у пільговому проїзді, чиновники радять звертатися на гарячу лінію міськради. Наразі у нові учнівські квитки отримали майже 50 тисяч дніпровських школярів. Документ старого зразка матиме силу до 1 червня. Оформити учнівське можна на сайті dniprosmart.dp.ua або звернувшись до директора школи. Марія Трибушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ремонтують приймальні відділення в опорних лікарнях, зводять з нуля дитячі садки, реконструюють школи та стадіони. Про зроблене та задуми на рік поточний говорили сьогодні на прес-конференції в облдержадміністрації, яку присвятили 100 дням губернаторства Валентина Резніченка. Посадовці кажуть, акцент на розбудові інфраструктури Дніпропетровщини в поточному році планують втілити сотню проєктів. Їхній бюджет – 2,5 мільярда гривень. Серед головного – створення комфортних умов у сільських амбулаторіях, відновлення доріг, розгалуження мережі спортоб'єктів. Один з наймасштабніших цьогорічних проєктів – реконструкція стадіону «Металург» у Кривому Розі. Буде на цьому стадіоні і футбольне поле з натуральним газоном, трибуни на 18 тисяч глядачів, бігові доріжки. Все за нормами FIFA і УЄФА. Стадіон зможе приймати міжнародні матчі, тому ми маємо надію, що Кривий Ріг стане ще і туристичною мекою нашої області, і це дасть можливість потужного поштовху для розвитку всього міста і нашого регіону, у тому числі. Плюс 455 – стільки нових випадків корони зафіксували за попередню добу на Дніпропетровщині. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше хворих у Дніпрі – 204. Загалом в Україні діагностували 7893 випадки коронавірусу. Ушпиталили понад 3 тисячі людей. За інформацією міністра охорони здоров'я України Максима Степанова, найбільше інфікованих у Львівській, Одеській, Вінницькій та Київській областях. Нагадаємо, в Україні розширили червону зону до 7 регіонів. Дніпропетровщина у помаранчевій. Кількість тяжких випадків COVID-19 в нашій області зросла, кажуть медики. Зокрема, у лікарні імені Мечникова не вистачає вже місць. 22 чоловіка в реанімації, крайне тяжелі. Двоє навіть лежать, к сожалению, в коридорі, місць не вистачає. Всього 100 чоловік знаходиться на ліченні в Мечниково. Кожен час поступають больні. Кожен час поступають тяжелейші больні, які мають степінь пораження 60-70%. В Україні стартував другий етап вакцинації. З 22 березня розпочнуть робити щеплення сімейним лікарям, соцпрацівникам та представникам галузі громадського здоров'я, а також тим, кому за 80 або попередньо записався до черги. Загалом від коронавірусу вже імунізували понад 111 тисяч українців. На першому етапі вакцинували медиків, ковід-лікарень та військовослужбовців.
вакцинують і мобільні бригади, і функціонують стаціонарні пункти щеплень. Всього в рамках другого етапу вакцинації ми плануємо розгорнути більше 2,5 тисяч пунктів щеплень. Всі ці пункти щеплень, вони розташовані по території всієї країни, і вони будуть розгортатися після того, як будуть надходити нові партії вакцин. Постковідна боротьба. У дитячій обласній лікарні почастішали випадки ускладнень серед дітей після перенесення коронавірусу. За словами медиків, саму хворобу малюки переносять легко і подекуди безсимптомно, а вже за кілька тижнів стан дітей гірше. Так проявляється постковідний синдром. Запальні процеси позначаються на серці, судинах, нирках, мозку, шкірі та дихальній системі. На базі нашого лікувального закладу перебувають зараз декілька дітей, які мають досить серйозні постковідні ускладнення, які пов'язані з мультизапальною відповіддю. І тому ці ускладнення носять дуже такий тяжкий перебіг, і ці діти потребують великого обсягу лікування і дороговартісних препаратів. Тепер не академія. Дніпропетровська медакадемія отримала нову назву та інший статус. За наказом міністра охорони здоров'я, один з провідних вишів Дніпра називається Дніпровський державний медичний університет. Виш – один з найстаріших медзакладів України. Цьогоріч йому виповниться 105 років. А у ньому отримують освіту майже 5 тисяч студентів, 2 тисячі з них – іноземці майже із 60 країн світу. Для нас це було важливо не тільки з позиції підвищити свій тип, але і закріпити свою позицію на міжнародному ринку, перш за все, наукових, навчальних наших програм. По-друге, це дуже важливо для нашої міжнародної діяльності. Філіжанка кави зранку, в день та після роботи. Саме без цього напою чверть населення планети не уявляє свого дня. Кава друга у світі за кількістю вживання. Першою незмінно залишається вода. Головні кавові секрети розкриває Дар'я Пшенична. Кавові зерна поділяють на два види. Арабіка – дорожче та якісніше зерно. Робуста – дешевший варіант. Проте смак отриманого напою залежить ще від того, на чому і як ви його готуєте. Якщо йдеться про професійне приготування кави, то в діло йде професійна кавомашина. Кожне обладнання відрізняється між собою, і спосіб заварювання кави – все це абсолютно різне. Тут впливає і температура, яка знаходиться в кавомашині, і не всі сорти можна виварити. Окрім цього, смак напою залежить ще від якості обслуговування кавового апарату. Через неправильне користування машиною кава може гірчити або ж давати кислий присмак. Нужно періодично виливати воду, вибрасувати жмих, також потрібно промивати робочий блок. В принципі, це все, що требується. Якщо є молочна система, її потрібно прочищати кожен день. Фахівці кажуть, люди завжди діляться на два табори. Хтось любить чай, а хтось – каву. Журналісти телеканалу «Відкритий» здебільшого обирають другий варіант. А щоб обрати ідеальний вид кави, мої колеги вирішили продегустувати кілька варіацій напою. Скажіть, будь ласка, який напіток п'єте в повсякденній житті? П'ю американо, без горчинок, без кислинок, от максимально м'який вкус. А вы? Мне нравится больше всего капучино, мягкий, вот, знаете, с добавлением сахара. Люблю кофе сладкий. Редакторка сайту Катерина Шевцова, скуштувавши кілька варіантів кави, обрала для себе ту, що більше до душі. Було кілька видів кофе, вот этот мне понравился больше всего, потому что в нём нет кислинки, он достаточно мягкий, как я люблю, вот, и поскольку я пью кофе без сахара и без молока обычно, то есть для меня очень важно, чтобы вкус был сбалансированным. А от журналісту Олександру все ж таки не вистачило солодкого присмаку. Пожалуйста, ваш капучино. Так, спасибо. Давайте попробуем. Да. Очень вкусный, мягкий, но, опять же говорю, нужно сюда добавить сахар. Ціна зерна народжується ще на плантації. Кавове дерево – вибагливе та нестійке до шкідників. Тому власники плантацій багато енергії витрачають на збереження плодів. Делікатна та важлива процедура і помел. Від нього залежить щільність напою та смак. Має значення і вода. Жорстка вода може зіпсувати смак навіть якісного кавового зерна. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Дзюдоїсти із медалями 12 нагород привезли додому юні спортсмени Дніпропетровщини. На чемпіонаті України серед кадетів до 18 років наші дзюдоїсти тричі піднімалися на вищу сходинку п'єдесталу. Золото вибороли Вероніка Чернуха, Єлизавета Литвиненко і Крістіан Хохлов. Також кадети Дніпропетровської області завоювали 5 срібних і 4 бронзові медалі. Загалом за нагороди турніру у Сумах боролися 600 спортсменів із 23 областей країни. Тепер кращі з них у серпні поїдуть на кадетський чемпіонат Європи. І такою була остання інформація випуску. Бажаю вам побільше перемог і не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!